В Україні вже три області повністю об'єдналися в ОТГ. В Запорізькій, Волинській та Житомирській вже нема жодного району Закарпаття ж далі пасе задніх. Як було 6 ОТГ, так і залишається. Громадам, які могли цьогоріч ще утворитися, так і не підписано жодного висновку. На жаль, за ці три місяці чудо не сталося в Закарпатті. Один з факторів, який гальмує процес децентралізації, за словами Івана Дем'янчука, це сама ЦВК. З понад 800 ОТГ в Україні 126 чекають на право проголосувати. В серпні мала з'явитися постанова на проведення виборів у жовтні, проте її досі нема. Нам, напевно, опять прийдеться проводити вибори в Україні у грудні місяці, в Авралі формувати новостворені об'єднані територіальні громади. Тому на рівні держави, на рівні того, Закарпатський центр також запрошує Центральну виборчу комісію схаменутися і прийняти відповідне рішення, а насправді зараз комітету прийняти і розблокувати це питання. При цьому в Закарпатті активно впроваджують проекти нової української школи та медицини. Населення в цілому не скаржиться, кажуть спеціалісти. Та проблемою залишається забезпечення матеріально-технічної бази. Немає підручників, хтось чекає частину парт, хтось чекає екрани або телевізори, хтось чекає дидактичні матеріали. Тобто ситуація така, найбільша ситуація, проблемна ситуація – це із наявністю парт цих одинарних. Кожна ОТГ, окрім Іршавської, вже має центри первинної медико-санітарної допомоги, які вже з 1 січня наступного року отримують фінансування не з субвенції, а напряму від Національної служби здоров'я України. Надалі отримання нової ліцензії і вже укладання договору з Національною службою здоров'я України. Тобто це є ті три кроки, які повинен пройти медичний заклад для того, щоб отримати фінансування вже по-новому. Одним з основних напрямків фахівців Центру розвитку місцевого самоврядування – стратегічне планування ОТГ. Чотири громади мають вже затверджені стратегії. Дві на етапі розробки та затвердження. В обговоренні може взяти участь кожен, який створюють своєрідні експертні групи та самостійно обирають напрямки розвитку. Самі мешканці громади розробляють свою громаду, що вони хочуть бачити в громаді. Після того, як ми визначаємо стратегічні напрямки розвитку, в кожній громаді вони різні, в залежності від потреб. Ми розробляємо план реалізації цієї стратегії. Це означає, що громада розробляє в кожному році, які проекти вони хочуть реалізувати. Відповідно до коштів, які є надає держава, які є в органах місцевого самоврядування, і також є можливість залучати для цього грантові кошти. Центр розвитку самоврядування надає консультативну та методологічну допомогу. За словами радника Миколи Сюськова, наступного року всі ОТГ можуть мати такі стратегії.